Молодий чоловік, 18 років, звернувся до лікаря оторіноларинголога 3 серпня цього року зі скаргами на закладеність носа, відчуття стікання слизу в горло, тобто задню ринарею, і першіння в горлі. З анамнезу захворювання відомо, що захворів 10 днів тому гостро, коли повернувся з США. На другий день захворювання звернувся до сімейного лікаря по телефону, бо знаходився на самоізоляції в зв'язку з приїздом з іншої країни. Був встановлений діагноз сімейним лікарем по телефону. Гострий риносинусит, COVID-19 під питанням. Призначено аналіз полімеразно-ланцюгову реакцію на виявлення РНК вірусу SARS-CoV-2, та призначене медикаментозне лікування відповідно до діагнозу. Синопрет екстракт по одному драже 3 рази на день і сольовий розчин вніс 5-6 разів на день. Через 5 днів лікування стан не покращився, залишилась виражена закладеність носа, задня ринорея та відчуття аутофанії. Звернувся до сімейного лікаря повторно, вже очно, бо був вже на руках отриманий аналіз, негативний аналіз полімеразної ланцюгової реакції, коронавірусу не було виявлено, тому звернувся вже очно, оглянутий і встановлений діагноз лікарем сімейним – гострий назофарингіт. Тобто лікар змінив діагноз. Та призначено консультацію оториноларинголога, загальний аналіз крові, називін по одній-дві краплі вніс 2-3 рази на день і сольовий розчин вніс 5-6 разів на день. Також був призначений антибіотик, захищений пеніцилін, але після консультації отоларинголога. Загального анамнезу, нагадую, що ми зараз з вами читаємо огляд саме отоларинголога, тобто загальний аналіз також збирав отоларинголог. Супутні захворювання у чоловіка відсутні, в дитинстві спостерігався атопічний дерматит. При огляді температура тіла 36,6, пальпація і перкусія в проекції пазух в точках виходу трічистого нерва не болюче, виділення з носа відсутні. Відчуває покращення носового дихання після використання деконгестанту. Він вже 2 дні користується деконгестантом, але ефект від цього використання не тривалий. При орофарінгоскопії слизова оболонка глотки рожева, чиста, піднебінні дужки рожеві, мигдалики не збільшені, лакуни не розширені, патологічного вмісту в лакунах немає. Задня стінка глотки рожева, вкрита помірною кількістю прозорого слизу, що стікає з носоглотки, гранули гіпертрофовані, лімфатичні вузли шиї не збільшені. При ендоскопічному огляді порожнини носа і носоглотки. Слизова оболонка носа блідоціанотична, виражена набрякла. Нижні носові раковини збільшені в об'ємі, скорочуються після анемізації. Носова перегородка викривлена незначно вліво. Слизова носоглотки набрякла, лімфоїдна тканина глотки виражена, набрякла, вкрита прозорим слизом. Прицільним опитуванням з'ясовано, що у пацієнта спостерігається незначний свербіж носа та очей, які він не пов'язував з теперішнім захворюванням, а пов'язував з тривалим трансатлантичним перельотом і з вираженою сухістю повітря в літаку, та практично добу він перебував в умовах кондиціонованого повітря, бо знаходився або в літаках, або в аеропорті. Отримано вже, коли пацієнт прийшов до отоларинголога, отримані загальні результати загального аналізу крові і відхилень від референтних значень не виявлено. Давайте розберемо дії кожного з лікарів на етапі такого шляху цього хворого. Пацієнт звернувся до лікаря, до сімейного лікаря зі скаргами, такими, як і зараз, на закладеність носа, задню ринорею, першіння в горлі. Тоді ще в нього була аутофанія. Сімейний лікар, зрозуміло, що зважаючи на такі наявні гострі респіраторні явища, після повернення з країни з високим рівнем захворюваності на коронавірусну інфекцію, абсолютно правомірно поставив підозру на COVID-19 і призначив полімеразний ПЦР на виявлення цього вірусу. Також був встановлений діагноз гострий риносинусит. Чи є у даного пацієнта критерії гострого риносинуситу? А вони в нього безумовно є, так?
Нагадую, що великими критеріями гострого риносинуситу є закладеність носа і ринорея, причому актуальною є задня ринорея так само, і передня, і задня є критерієм. І є малі симптоми, такі як тиск, відчуття тиску або біль в проекції при носових пазух, порушення нюху і кашель у дітей. Тобто у нашого пацієнта спостерігаються два великі критерії гострого риносинуситу, а відповідно ми можемо встановити йому даний діагноз. Ну і показником гострого риносинуситу є те, що стан наступив раптово на фоні повного здоров'я. Але лікар не виставив конкретну етіопатогенетичного гострого риносинуситу, зважаючи на наявну симптоматику ми можемо встановити пацієнту вірусний або післявірусний риносинусит, але не забуваємо, що пацієнт звернувся на другий день захворювання, відповідно, діагноз мав би звучати як гострий вірусний риносинусит. Лікування стосовно цього діагнозу призначено абсолютно вірно. Тобто призначений фітоніринговий препарат і іригаційна терапія у вигляді сольового розчину. Але у пацієнта при правильно призначеному лікуванні відсутні критерії одужання, це зрозуміло, хоча, в принципі, на 7-10 день ми повинні вже бачити ці критерії, а ще й повністю відсутні критерії позитивної динаміки. Пацієнту не стає краще, він приходить повторно, а ми бачимо, що пацієнт взагалі в нас досить молодий. І якщо він повторно звертається до сімейного лікаря, це значить, що симптоми так і виражено його турбують. Що зробив лікар? І він зробив це абсолютно правильно. Він ще раз перевірив наявні ознаки на відповідність критеріям гострого риносинуситу. Тепер ми розуміємо, що такому пацієнту ми можемо встановити діагноз післявірусного або бактеріального риносинуситу. Критеріїв бактеріального риносинуситу в нас немає жодного. Нагадую, що це в нас температура тіла вище 38 градусів, друга хвиля захворювання, виражений біль, однобічний зазвичай, і підвищення цереактивного білка, ну і виділення з носа також переважно однобічне. У нашого пацієнта це не спостерігається. Післявірусний риносинусит також критеріям не дуже відповідає, бо ми встановлюємо даний діагноз при погіршенні перебігу після 5-го дня. У нашого пацієнта просто відсутня клінічна динаміка, позитивна динаміка захворювання, йому не стало гірше. Ну або можемо встановити післявірусний риносинусит через 10 днів. У нашого пацієнта на другому візиті к сімейному лікарю спостерігається 7-й день захворювання. Діагноз вірусного риносинуситу ми теоретично можемо залишити, але ми розуміємо, що його скасовує неефективність абсолютно правильно призначеного лікування. Це також є критерієм діагностики. В таких випадках при відсутності ефекту від правильно призначеного лікування наступним кроком лікаря не повинно бути підсилення лікування і не повинен бути пошук якихось ускладнень. Треба переглядати діагноз. І лікар абсолютно логічно, на мою думку, встановив діагноз гострого назофарингіту. До того ж, треба сказати, що В принципі, на цей діагноз він підозрював з самого початку, бо ми розуміємо, що якщо був встановлений діагноз ковід легкого перебігу, як ми сьогодні вже знали з першої лекції Василя Івановича, перебігає у вигляді гострого назофарингіту. Що вказувало на цей діагноз? Вказувало відсутність передньої ринореї, так, виражена закладеність носа, задня ринорея, першіння в горлі, а також ось те, на що пацієнт скаржиться на другому візиті, відчуття аутофанії, що вказує на порушення прохідності слухової труби. Це досить характерний симптом якраз для назофарингіту. При цьому лікар абсолютно вірно призначив консультацію отоларинголога. Ми розуміємо, що це нетипова ситуація, а нетипова ситуація і відсутність ефекту від правильно призначеної терапії – це якраз
та сфера, де необхідно підключати лікаря-спеціаліста, тобто лікаря-отоларинголога, бо у лікаря-отоларинголога є можливість оглянути пацієнта. Призначений загальний аналіз крові, не знаю, чи він тут був доцільний, але ми часто бачимо в практиці так, що коли пацієнта зберігаються симптоми після 3-5 дня, лікарі первинної ланки застосовують загальний аналіз крові. Призначений деконгестант по 2-3 краплі в ніс, абсолютно вірне, на мою думку, призначення. Ми розуміємо, що пацієнт звертається другий раз, молодий пацієнт, з основною провідною скаргою на закладеність носа. Нам необхідно дати йому симптоматичну терапію, щоб покращити якість життя такого пацієнта. Продовжений був сольовий розчин, він абсолютно так само показаний при назофарингіті, як і при гострому риносинуситі. Ну і тут є призначення антибіотика, ми розуміємо, чого злякався лікар, сімейний лікар, він злякався того, що якщо немає ефекту від лікування, напевно, вже є приєднання бактеріальної інфекції, розвиток ускладнень, лікарі цього бояться, відповідно, на жаль, ми бачимо, часто призначають для перестраховки антибіотик. Але тут сімейний лікар поступив досить обдумано. По-перше, він поділив відповідальність за антибактеріальну терапію з лікарем-отоларингологом. І, в принципі, таке відтерміноване призначення ефективно лягає в стратегію відкладеного призначення антибактеріальної терапії. Бо пацієнт до лікаря-отоларинголога прийшов через 2 дні після візиту до сімейного лікаря і не приймав антибіотик. В чому була та, напевно, не помилка, а недогляд, напевно, лікаря, що повело його по не зовсім вірному шляху? В тому, що в еписі 2020 зазначено, що використання клінічної діагностики, тобто діагностики, заснованої на симптомах, без огляду носової порожнини, без променевих методів обстеження, деякою мірою призводить до гіпердіагностики гострого риносинуситу. Перш за все, за рахунок алергічного риніту. І саме тому в еписі 2020 покладається відповідальність на того лікаря, який встановлює діагноз гострий риносинусит, провести початкову клінічну диференційну діагностику між гострим риносинуситом і гострим алергічним ринітом. Які фактори повинні нас насторожувати в плані алергічного риніту? Так само ми розуміємо, що справа не в якомусь одному золотому симптомі, так? Немає патогномонічних симптомів, але ми орієнтуємося на комбінацію і комплекс ознак. Насторожує нас молодий вік хворого. Розуміємо, що в молодому віці частіше спостерігаються алергічні захворювання, недіагностовані особливо. Сезонність. Розуміємо, що наш пацієнт різко змінив клімат, потрапив в Україну в сезон активного пилкування, відповідно, в нього є всі підстави отримати такий гострий початок алергічного риніту. Ну і на алергічний риніт вказують такі симптоми, як водянисті виділення з носа, ринорея або постназальні, пароксизмальне пчихання, закладеність носа, свербіж у носі і кон'юнктивіт. У нашого пацієнта при прицільному опитуванні було з'ясовано, що спостерігається незначний свербіж носа і очей. Тобто у пацієнта є такі ознаки, в нього спостерігається виражена закладеність носа, ну, постназальна ринорея також. Що ще для нашого пацієнта є характерним, що повинно було б насторожувати в плані алергічного риніту? Незважаючи на те, що він так вперто ходить до лікаря, тобто симптоми його турбують, але при цьому в нього відсутні абсолютно загальні прояви інфекції. Так? В цього пацієнта жодного разу не піднімалася температура, в нього не спостерігалася інтоксикація. Звичайно, у дорослих людей не завжди є при гострому риносинуситі загальні прояви, але вони більш характерні для гострого риносинуситу і не характерні для алергічного риніту. Все, в принципі, ми розуміємо, що якщо б лікар первинної ланки згадав про цей маленький нюанс, напевно, пацієнт не витрачав би свій час на те, щоб лікуватись без ефекту протягом 5-6 днів.
Таким чином, після огляду, але ми ще розуміємо, що, звичайно, у лікаря-отоларинголога є можливість оглянути носову порожнину і вже об'єктивно оцінити зміни, які нам вказують саме на відсутність гострої інфекційної патології, а вказують на наявність алергічного процесу. Це такі характерні симптоми, як бліда ціанотична, така мармурова слизова, виражені набріки, причому які гарно реагують на анемізацію. Ну, і що, на що я звертаю вашу увагу, у нашого пацієнта так і є назофарингіт. Лише ми розуміємо, що цей назофарингіт є алергічним, бо пам'ятаємо, що глотковий мигдалик вкритий респіраторним епітелієм, а весь респіраторний епітелій підвержений алергічному запаленню. Так, відповідно, у нашого пацієнта є і алергічний назофарингіт в тому числі. Таким чином, лікарем-отоларингологом був встановлений діагноз алергічного риніту. Було призначено хворому аналіз крові на загальний імуноглобулін Г, призначений мометазонофурат, інтраназальний глюкокортикостероїд в стандартній дозі 200 мг 2 рази на день протягом 1 місяця, призначений препарат цитрин, антигістамінний препарат другого покоління, блокатор H1 гістамінових рецепторів у дозі 10 мг 1 раз на день 2 тижні, сольовий назальний спрей 5-6 раз на день 1 місяць і назовін по 2 краплі 2-3 рази на день протягом 2-3 днів. Чим обґрунтовані дані призначення? Ну, аналіз крові на загальний імуноглобулін Є, зрозуміло, це скринінговий метод діагностики алергічного риніту. Призначений інтраназальний кортикостероїд і H1 блокатор гістамінових рецепторів. Ми знаємо, що початкову терапію алергічного риніту ми можемо починати або з інтраназального кортикостероїду, або з антигістамінного препарату, або з їх комбінації. Чим обумовлено вибір такої терапії? У нашого пацієнта провідною скаргою є закладеність носа. Ми розуміємо, що на закладеність носа гарно діють саме інтраназальні кортикостероїди. Але при цьому у пацієнта є ще і зуд очей та носа, що також його турбують. З приводу цього призначений антигістамінний препарат, бо ці симптоми не забираються інтраназальними кортикостероїдами. До того ж, ми розуміємо, що цей пацієнт хворіє досить тяжко. Ми розуміємо, що молода людина, яка третій раз приходить до лікаря, це людина, яку дійсно турбують ці симптоми. Тому такий перебіг ми одразу можемо класифікувати як середньотяжкий, і в такому випадку одразу можемо призначати комбінацію двох препаратів. Сольові розчини, іригаційна терапія абсолютно показані при алергічному риніті, зрозуміло це, механічна іригація алергенослизової оболонки, ну і важливо призначити деконгестант. Ми розуміємо, що пацієнта турбує закладеність носа. Ми розуміємо, що нам необхідно дати йому якість життя на ці 2-3 доби, поки не почне діяти інтраназальний кортикостероїд. Ми розуміємо, що нам потрібно зберегти комплаєнс. Молода людина не завжди оцінює правильно очікування ефекту від патогенетичної терапії, відповідно, для того, щоб він не розувірився. Вже третій раз він у лікаря, без попередні два рази він не отримував ефекту від лікування. Щоб він не збросив лікування, ми обов'язково повинні подумати, щоб йому покращило тут і зараз. Тому був продовжений деконгестант. Зрозуміло, що ми аналізуємо попередній термін використання називіну, він його використовував лише 2 дні, тому ми спокійно можемо продовжувати це призначення. Значне покращення у пацієнта наступило через 4 дні. Це досить очікувано. Отриманий результат аналізів до цього вже моменту був. Рівень загального імуноглобуліну І становить 470 міжнародних одиниць на мілілітр. Ми пам'ятаємо референтні значення для дорослої людини менше 100. Симптоми пацієнта практично не турбують. Хворому по телефону було, бо він подзвонив до лікаря для того, щоб повідомити про результат аналізу. По телефону було роз'яснено необхідність
необхідність продовжити лікування. Рекомендовано здати вже розгорнутий аналіз на визначення специфічних імуноглобулінів Є до респіраторних алергенів і призначений повторний огляд через 2 тижні. Повторний огляд через 2 тижні призначений з метою відмінити або H1 гістаміновий блокатор, або мометазону фурат і спробувати лишити пацієнта на монотерапії якимось одним препаратом. Можливо, ми зможемо контролювати симптоми таким чином. Звичайно, такому пацієнту потрібно роз'яснити, що він повинен бути під наглядом. Зрозуміло, що ми, зважаючи на його вік, якщо в нього будуть повторюватись такі сезонні алергії, такого пацієнта можливо розглядати як кандидата на проведення системної імунотерапії. Таким чином, які висновки? Неефективність лікування з доведеною ефективністю повинна насторожувати щодо перегляду діагнозу. Бо, на жаль, на практиці ми дуже часто бачимо, що неефективність лікування для лікарів є і навіть для самих пацієнтів. Особливо зараз, коли ми стикаємося з такою підвищеною тривожністю пацієнтів в плані епідеміологічної ситуації, всі підозрюють у себе одразу коронавірусну інфекцію. Ми бачимо, що це призводить до підсилення лікування і необґрунтованого призначення антибактеріальної терапії. Ні, коли в нас немає ефекту від правильно призначеної терапії, ми повинні перш за все ще раз перевіряти невідповідність критеріям діагнозу і переглядати діагноз. Назальні деконгестанти призначаються при гострому риносинуситі, гострому назофарингіті та алергічному риніті дорослим пацієнтам короткотривалим курсом з метою покращення якості життя у пацієнтів з вираженою закладеністю носа. При правильно призначеному лікуванні покращення наступає через 2-3 доби, що дозволяє не перевищувати допустимі терміни призначення деконгестантів. Якщо потреба в деконгестантах зберігається, потрібно переконатись в правильності діагнозу. Це те, з чим ми дуже часто отоларингологи стикаємося в клініці. Насправді, проблема залежності від деконгестантів – це дійсно дуже серйозна проблема, але на практиці ми бачимо, що все ж таки тенденцію до залежності від деконгестантів мають пацієнти з хронічною патологією носової порожнини або з особливостями анатомії носової порожнини. Абсолютно здоровому пацієнту без анатомічних відхилень і наявних хронічних захворювань носової порожнини дуже складно підсісти на краплі.